Окружний адмінсуд Києва заборонив розголошувати персональні дані споживачів газом, а таких у нашій країні 13 мільйонів. Заволодіти ними вже давно хочуть у «Нафтогазі». Навіщо компанії-монополісту ця база даних? Та як на це реагують пересічні українці, дізнавалися наші кореспонденти. Кому та для чого знадобилася так звана клієнтська база усіх споживачів газу в Україні? Про це вже давно мріють в «Нафтогазі». Мотиви теж доволі банальні. Це, по-перше, є монополізація ринку природного газу. Такі дії лобіювали в «Нафтогазі», прикриваючись переговорами з МВФ. Мовляв, ціни для населення мають бути європейськими. Таким чином НАК «Нафтогаз» намагається витіснити постачальників природного газу з ринку та завести своїх власних постачальників природного газу та отримати інформацію про споживачів для того, щоб сформувати власну базу споживачів. І диктувати свої ціни. Диктувати, так, відповідно, свої умови. Спроба отримати доступ до персональних даних українців для «Нафтогазу» не в новинку. Цього разу вирішили зайти через Мінфін. По суті, дана постанова, яка була прийнята Кабінетом міністрів, вона була направлена на монополізацію ринку природного газу, по-друге, на користь держави в особі НАК «Нафтогаз України». По-друге, вона порушила грубо, порушувала права громадян України, які є фактично і споживачами природного газу, в частині розповсюдження їх персональних даних третім особам. Та суд не дозволив. Не дивно, адже тоді прізвище, ім'я, паспортні дані, вид нерухомості, реквізити договору на поставку газу, статистика по використанню, усі персональні дані споживачів газу в Україні, а таких 13 мільйонів, були б уже далеко не персональними. Ми опитали людей із Західної, Центральної та Східної України. Реакція досить очікувана. Наприклад, Київ. Незадоволений цим. Чому? Ну, не хотілося б мої дані, щоб хтось ними користувався. Я отрицательно. А чому? Ну, а зачем я буду пользоваться моїми даними? Іди знай, хто в це візьме і к чому потім вони приложать мої дані. Я не хочу, я проти. Я проти того. Чому? Я не хочу. Я не хочу. Це вже «Нафтогаз» вже хоче зірвати з нас гроші, вже не знаю. Вже штани знімають з нас вже. Я не знаю, скільки може тягнути. Мільйонні премії собі, так? А з нас давай гроші цілий час. Нема краю без пределу, нема краю. Я не знаю, що робити далі. А це Львів. Місцева жителька Уляна Феденяк про рішення «Нафтогазу» дізналася із преси. Я ставлюсь негативно у зв'язку з тим, що збір інформації кожними установами, які в майбутньому, можливо, захочуть таку саму інформацію про мої персональні дані, є неприпустимим, оскільки я не впевнена про захист даної інформації, що вона не попаде з цієї установи, яка захоче в інші треті руки. Опитали ми і харків'ян. Щойно чують про ймовірні новації, емоції не приховують. Я проти. Я не даю своє согласие і не дам. Зачем, щоб моїми даними пользувалися і передавали їх неізвісно куди і зачем, не скривати нічого. І я можу сама свої дані, якщо я вважаю потрібним, дати. Кому треба? Я проти. Це мої особисті дані, як би, і з моєго розрішення повинно передаватися. Так що я не согласен. Я, допустим, как бы не знаю, в чем тут борьба состоит, но мне бы очень бы не хотелось, чтобы мои данные где-то фигурировали. То есть я хотел бы, чтобы это все оставалось конфиденциально на самом деле. Это будет правильно, я считаю. Чи намагатиметься «Нафтогаз» вкотре заволодіти персональними даними українців, можна лише здогадуватися. А що достеменно відомо, зараз компанія на 75% контролює видобуток газу та монопольно постачає блакитне паливо усім тепловикам. За словами експертів, доступ до даних споживачів ще більше посилить монополію «Нафтогазу» та призведе до масових відключень будинків від газопостачання. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал «Інтер».